Неподалік Кременчука двоє людей загинуло у охопленому полум'ям будинку. Місцеві обранці продовжують готуватися до останньої цьогоріч чергової сесії міської ради. Про брудне кременчуцьке повітря говорили днями у стінах Кременчуцької райради. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день людей з особливими потребами. Про це не тільки у випуску «Наш час». Щиро вітаю. Неподалік Кременчука двоє людей загинуло в охопленому полум'ям будинку. Підліток потрапив до лікарні з медикаментозним отруєнням, а на молодіжному дві компанії молодиків влаштували бійку. Про це і не тільки у добірці новин від оперативних служб міста. Будинок у селі Рокитне Кременчуцького району спалахнув увечері п'ятниці. Прибувши на виклик, пожежники знайшли у приміщенні тіла пенсіонерки та її сина-інваліда. Попередньо причиною пожежі стало коротке замкнення електрообігрівача. В гасінні приймало участь 8 рятувальників, була задіяна ланка газодимозахисної служби для проведення розвідки та для гасіння пожежі. Причиною стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електропечі. Чималим полум'ям в Автозаводському районі відзначився і ранок першого дня зими. По провулку Бригадному загорівся сарай. Побутові речі разом з велосипедом перетворилися на попіл, проте розташований поряд будинок вогонь не пошкодив. 2 грудня допомога пожежних машин знадобилася у кам'яних потоках. Виникла пожежа в одноповерховій будівлі, яка раніше експлуатувалася як корівник. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, було знищено електропроводку по всій площі, утеплювач стелі на площі 80 квадратних метрів, також вікно пластикове і закопчено стіни і стелю на площі 300 квадратних метрів. У п'ятницю неподалік Кременчука вантажівка тимчасово перекрила проїжджу частину автошляху Бориспіль-Запоріжжя. Автомобіль відбуксували надзвичайники. Водіїв закликають слідкувати за погіршенням погодних умов. Недільного вечора до лікарні з медикаментозним отруєнням шпиталізували 14-річного підлітка. Після отруєння пігулками стан юнака середньої тяжкості. Тіло невідомого знайшли у підвалі одного з будинків по вулиці Небесної Сотні. З важкодоступного місця його дістали рятувальники. Відразу на місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група першого відділення поліції. Було оглянуто тіло безпосередньо за участі судового медичного експерта. Ознак насильницької смерті не виявлено. Протягом короткого часу була встановлена особа, це місцевий чоловік, якого пізнали знайомі. Наразі труп направлено на судову медичну експертизу. Встановлюються всі обставини. Побилися до крові. На вихідних відразу кілька компаній на молодіжному влаштували бійку. Одна із сутичок навіть закінчилася шпиталізацією. Одна з таких трапилася по проспекту Лесі Українки за участі 2 компаній, в якій постраждав один із чоловіків, який госпіталізований до лікарні. Всі інші учасники отримали незначні травми, від написання заяв до поліції відмовилися. Ще одна конфліктна ситуація вже була також на молодіжному біля розважального закладу. Після відпочинку між групою 2 молодих людей зав'язався конфлікт на ґрунті вживання алкоголю. Даний конфлікт розбороняли патрульні поліцейські. 18-річних юнаків підозрюють у крадіжках з припаркованих машин. 3 однолітків затримали у центрі міста. За інформацією поліціянтів, молодики похазяйнували у 2 автомобілях ВАЗ. 3 години ночі шляхом пошкодження дверей розкомплектували 2 автомобіля ВАЗ. З автомобілів викрали як інструменти, так і речі, які належали власникам. Відразу на місці пригоди слідчими були вилучені дані речові докази. Безпосередньо учасники скоєного дають показання слідчим. Підозрюваних перевіряють на причетність до аналогічних правопорушень. І про не менш актуальне. Місцеві обранці продовжують готуватися до останньої цьогоріч чергової сесії міської ради. Зокрема, сьогодні зібрались члени комісії з питань житлово-комунальних. Власне, профільні питання депутати обговорювали якось без ентузіазму. Зате встигли посперечатися про роботу транспорту, а ще прохали владників, аби ті хоч якось посвятили їх в умови договору, за яким гарний шмат міської землі на цілих 49 років можновладці хочуть віддати до приватних рук. За версією депутатки Піддубної, до рук нардепа Шаповалова або йому наближених. Усі подробиці – далі. Як пам'ятаємо, індустріальний парк у Кременчуці наказав довго жити. Так, нічого реального не втіливши у життя, владники його поховали. Нині ж ті 150 гектарів міської землі
на майже півстоліття хочуть віддати в оренду інвестору. Фірмі, яка пов'язана із нардепом Шаповаловим. Саме у цьому твердо переконана депутатка Піддубна. Але на комісії постало навіть не це питання. У рішенні депутати не знайшли інформації про те, чи зможе місто, у разі чого, розірвати договір із приватним підприємцем. Немає умов, при яких можна було б за умовне виконання розірвати договір Кременчуцькою міською радою. Город від того, що інвестор буде робити на території, виходить строй, ніким образом на це повлияти не може. Предметом і об'єктом інвестиційного конкурсу була саме земельна ділянка, а не об'єкт, який на ній з'явиться. Тому головною задачею органу місцевого самоврядування це було отримання орендних платежів, а саме, якщо не помиляюсь, більше 8 мільйонів гривень. 7,5 мільйонів гривень на рік за передачу цієї земельної ділянки в оренду інвестору, який зажадає побудуватися. У нас існує і працює комісія по відшкодуванню збитків. Я вам запевняю, що всі користувачі земельної ділянки в повній мірі сплачують ці кошти. Ви пропонуєте її? Ні, я вам говорю, це гарантії того, що вони будуть платні. Все, господа, це далі. Мені так подобається, коли підлеглі Шаповалова задовольнили вас своїми відповідями. Тож, у разі чого, усі будемо уважно спостерігати, як владна команда вимагатиме плату за землю з підприємства, якому деякі впевнено таки приписують зв'язки із нардепом Шаповаловим. А ось вже привідкривати усі таємничі сторони договору із тим підприємством та інвестором у мерії, схоже, що не збираються. Як можна почитати договір? Я хочу договір почитати, розумієте? Як можна почитати договір? Які проблеми? Ми приймемо рішення, тільки приймемо рішення, протягом 10 днів він буде сам договір. А можна його публікувати? А можна публікувати цей договір, може? Щоб люди розуміли, громада розуміла, куди віддаємо. Все-таки, серйозне діло. Так, ви чого ви перегадуєте друг на друга? Сюди смотрите, ми з вами розмовляємо. Чималі суперечки виникли і коли взялися рахувати пільгові категорії пасажирів та, зокрема, кошти, що їх з бюджету хочуть виділити на компенсацію тих пільгових перевезень. Так, за розрахунками чиновників, пільговиків у міському транспорті стало більше, тож і грошей на їх перевезення владники закладають більше. А чи не може бути такого, що у мерії навмисно накручують кількість пільговиків? Ну, а виділені гроші, самі розумієте, хто там потім буде їх рахувати. Саме у корупції запідозрили окремі депутати чиновників, через що діалог з обох сторін перейшов чи не у сварку. У нас кількість перевезених пільговиків і в електротранспорті зросла на 100 тисяч, і в автотранспорті на 10 тисяч, а в залізничному транспорті зменшилось, да, це на сторону деньги. Ви чувствуєте, що логіки немає? Логіки немає. Что вы хотите объяснить? Это люди, которые посчитали разрушение, вы хотите, чтобы я вам объяснил. Как люди передвигаются? Я не могу это сказать. Я говорю, что разрахунки неправильные. Ну как? Каким образом? Они подтверждены актами и подписями людей, которые это проверяют. А как формируются? Смотрите, контролируют. Я контролирую. Но мои же работники тоже ходят. Ну это же не путь. Ты немножко подостынь чуть-чуть. Не, я просто как бы не пойму вопрос. В территорию одну зайдешь, понял? И мы посчитаем на протяжении 5-10, не знаю, сколько лет, все убытки, которые понесли, и мы реально найдем коррупционную схему, так оно все делает. Продовжуючи ту таки тему пільгових перевезень, свої 5 копійок вставила і депутатка Гордєєва, звинувативши можновладців у тому, що вони ділять кременчужан на людей і не людей. На Регівку перша маршрутка ходить соціального рейсу 1.12 через кожні півгодини, там у 0.0, тоді 0.30, і друга 12 рейсів робить. А тільки на перву за нас, я за свою переживаю, бо я там мешкаю так само. І виходить, що із 5 рейсів 3 соціальні ходить. Це значить, виходить, то люди, то не люди. Питання такої собі дискримінації вже мешканців Кохнівки підняла депутатка Піддубна. Через те, що пацієнтів центральної районної лікарні залишили за бортом міської програми «Доступна аптека». Там обслуговуються в центральній районній лікарні близько 7 тисяч кременчужан. Вже 5 тисяч офіційно підписали декларації сімейними лікарями. І за рецептами сімейних лікарів кременчужан, який обслуговується в центральній районній лікарні, може в аптеці «Полтава Фарм» придбати ліки за програмою «Доступна аптека». Міг би, але зараз, на жаль, центральна районна лікарня не включена в перелік. Виписують рецепти, аптеки відпускають і рецепти повертають до цих центрів з реєстрами для того, щоб це перевірити і заплатити кошти. І тоді ми виділяємо як головний розпорядник кошти для оплати.
Управління охорони здоров'я не є головним розпорядником для коштів для центру КМСД Кременчуцького району. Він не в нашому підтримку. Тобто ви не можете вирішити це питання. Що ви тоді робите на своїй посаді, якщо ви не можете вирішити це питання? А ось вже у рамках обговорення профільних питань мова зайшла про ремонт міських доріг. Зокрема, депутати прохали порахувати, скільки коштів цьогоріч вгатили у асфальтування. Близько 11 тисяч квадратних метрів. Це капітал. Капіталки. Поточний ремонт скільки ми зробили? Приблизно 155. Скільки все-таки ми освоїли гіня? Тому закінчилось вже, ну, майже закінчився. Дивіться, по шляху ремонтно-будівельному управлінню ми вийшли на, ну, я вважаю, що десь на кінець поточного року ми вийдемо на суму приблизно 47 мільйонів гривень. Вона враховує і профілювання, і прочистку зливової каналізації, встановлення дорожніх знаків. Ця вся сума по шляху ремонтно-будівельному управлінню. Серед іншого стало відомо, що комунальна телекомпанія, яку деякі називають «Агіт ТБ Малецько», і на яку виділяють мільйони бюджетних коштів, твердо приховує свій штатний розпис та зарплату своїх працівників, тих, які утримують платники податків. Просила надати ще з травня 2018 року. Заробітні плати, ваші плани, програма, будь ласка, шановний КТРК. Від тієї ж таки Оксани Піддубної пролунало цього дня і те, що вона вже понад 2 роки є безпартійною, і що на офіційному сайті міської ради інформація про її причетність до однієї з політичних сил є неправдивою, на що мерії пообіцяли помилку виправити. Лабораторні дослідження підтверджують, за останні 5 років вміст викидів у нашому місті збільшився у кілька разів, і кількість забруднюючих речовин в атмосфері близька до критичної. Влітку містяни масово та регулярно скаржилися на сморід, який з жахаючою періодичністю накривав місто, особливо вночі. Було створено робочу групу на чолі з головним екологом міста. На виклики громадян виїздила пересувна лабораторія. Втім, місцевим чиновникам так і не вдалося з'ясувати, яке підприємств північно-промислового вузла забруднює повітря. А ось у п'ятницю у стінах районної ради активіст Красовський закликав подбати про стан екології вже і депутатів районних. Про це і не тільки далі. Я зустрічався з науковцем Інституту Марзієва, доктором наук Віталієм Бабієм. Він мені повідомив, що робили заміри в зоні 4 на відстані 4 кілометри, 850 метрів від підприємства ТЕЦ, і виявили перевищення в 2,4 рази такої шкідливої речовини, як бензопирен, котра впливає на мутагенну форму, впливає на онкозахворювання. Наші підприємства, вони навіть не подають в звітах, що бензопирен вони взагалі викидають в повітря. А знаєте чому? А тому що оксид вуглецю, податок екологічний, складає 92 гривні з копійками. А то за тонну. А за тонну бензопирену податок складає понад 3 мільйони гривень за тонну. Депутатка Івахненко погодилася зі зверненням активіста Костянтина Красовського, яке підписали також низка громадських організацій. Бо ж, за її словами, у селищі Пришив добре знають, чим пахне повітря, коли вітер дме з відстійників з боку Кременчука. Втім, зауважила, коли громада селища писала схожі звернення і питання було винесено на громадські слухання, виявили, так би мовити, власні слабкі місця. Представники ГЗК популярно нам пояснили, що між захворюваннями, ну, цифрами захворювань і забрудненням ще треба в суді, якщо ви підете в суд, встановити причинно-наслідковий зв'язок. Це може ви просто так хворієте, а ми просто так забруднюємо. Можливо, ці речі не пов'язані. І тоді постало питання, потрібні висновки відповідних наукових установ, які можуть ці висновки робити, бо ми ж з вами не фахівці. Такими фахівцями мали б стати представники Інституту громадського здоров'я імені Марзієва. За кошти міського бюджету навіть проводили перевірки. Втім, деякі підприємства нібито не допустили їх на власну територію. Оці от підфарбовані викиди, вони можуть сягати понад 10 кілометрів. Ті заміри ніхто не робив, тому що фінансування не виділялось. Також Інститут Марзієва не допускали до підприємств для того, щоб вони провели відповідну роботу. Так само, як до ТЕЦ, так само і до нафтопереробного заводу.
Наталя Макаруша, депутатка від облради, а за сумісництвом працівниця ТЕЦу, на закиди активіста повідомила, згідно з національним планом скорочення викидів, підприємство вкладається у параметри і діє в рамках прописаних законом норм. А відповіді активісту на його меморандум не надали, бо він був невірно оформлений юридично. У підсумку ж, депутати все-таки підтримали звернення і проголосували за винесення його на сесію райради. Потім ж перейшли до розгляду питання мисливських угідь, які, за словами активістів, голова Кременчуцького осередку Українського товариства мисливців і рибалок пан Коваленко використовує не за призначенням. Було 4146 охотників, негативна динаміка, зараз 1751 охотник. Колосальне сокращення продуктивних участків мисливського господарства, продуктивних, пользування другим користувачам, масовий переход членів організації или в інші осередки і просто взагалі вообще просто виходять з території. Їх обов'язує відтворення тваринного світу. Назовіть хоча б один вольєр, де проводиться іскусне дичорозведення і в послідовній адаптації естественної середи обитання звіря. З виходом мисливців з УТМР почастішали випадки браконьєрства, і активістам навіть відомо про випадки полювання у межах сел. Все суспільство Кременчуцького було зволновано ровно год назад. Нова знаменка, була представитель компанії «Візит», поліція була визвана, місцеві жителі відреагували. Фрагменти шести кост. Офіційно прокурором області було підтверджено факти несанкціонованої охоти в районі Стелинного знаменка, вокруг якого знаходиться ГМРП Кременчуцького УТМР. Які питання можуть бути? Факти масового браконьєрства. Одна несанкціонована добита коза – 31 тисячі гривень. На 180 тисяч була коз добита. Ущерб нашому району. Сільська голова Білецьківки Анна Самойлюк запропонувала об'єднатися усім селищним громадам району і винести питання про недоцільне використання земельного ресурсу на сесію райради, а потім направити рішення сесій селищних і районних до області, бо остаточне рішення за законом мають вирішувати там. Його роботи і його робота не є такою, яка задовольняє простого громадянина, не того, який на джипі приїжджає, не того, за яким його дворецькі чи хто там носять крісла і зброю йому тримають. Це вже до анекдотів дійшло, тому що люди це все бачать. Зазначимо, самого пана Коваленка на засіданні не було, хоча його начебто неодноразово запрошували. Обговорення ж, чи доцільно вирішувати питання без голови місцевого осередку, поступово переросло у звинувачення неправильного господарювання у межах окремих сіл і взагалі перейшло на особистості. Голові райради Андрію Дрофі довелося особисто втрутитися у сварку активістів і від гріха подалі одразу ставити питання на голосування. Відтак депутати проголосували. Кожна сільська рада Кременчуцького району перевірить, як УТМР використовує їхні землі. Після ж грудневої сесії підготують рішення до облради, щоб скасувати дозвіл на користування УТМР мисливськими угіддями у межах району. Звуки комунальної пилки сьогодні переполохали мешканців будинку 42 по вулиці Переяславській. Залишивши усі справи, відразу кілька сусідів поспішили на подвір'я багатоповерхівки заради порятунку прибудинкових насаджень. На поклик обореної громади виїхала і наша знімальна група. Вот посмотрите, вот во дворе спилили вот. Такое дерево, да. без разрешения, вот. Без согласия стоит соседей. Не хозяин, соседи нет, против, они пиляют. Довкола методичної роботи працівників благоустрою Кременчука від самісінького ранку розгорілися справжні пристрасті. Дерево від знесення намагалися уберегти відразу кілька сусідів. Телефонувала я в поліцію, поліція приїхала і поїхала. Більше години їхали документи. На мій погляд, абсурдні. Якісь ксерокопії, нічого з живими штампами немає. Він показав, що один чоловік тільки дав заявку. З його одного чоловіка вирішили пиляти дерево. Сусіди всі говорили, ми проти, у нас є заявка, вони сказали. У нас там гнилое дерево, ми просили спиляти, треба разрешення всіх сусідів, а тут разрешення не треба. Як це так? 5 років стоїть сухе дерево яблуня, і ніхто її не пиляє, а це дерево не було сухим. Відтак, те, що заважає одним, для інших навпаки є улюбленою і незамінною окрасою двору. Градус обурення громади підігріває і те, що довкола їхнього будинку під корінь вже зрізали не одне хороше дерево, кажуть люди. З тої сторони дому була заявка на кранаж одного тополя, кранаці, вони спилили 5 деревьев. Там спиляли возле автографа 5 деревьев за время существования автографа, 3 сливы, а в этом году спиляли шикарное дерево абрикосы. Было отличное абрикоса, потом спилили это грушу. Мы вызвали полицию, вызвали все. Приехали полицейские и говорят, вы знаете что?
Мы будем разбираться, мы будем ждать. Я говорю, чего ждать? Наряда нету. На каком основании выполнять? Ну, видите ли, это же газета, правильно? Малецкого и нашего депутата Верховной Рады Шаповала. Так и что это получается? Видите, или оно мешает там ходить. Щодо акту на знесення дерева, то його комунальники берегли від камери, як зіницю ока. Документи, що за мною бігати, там працюю. Щоб таки поглянути на документи, довелося проявити наполегливість. Зрештою, майстер цеху зеленого будівництва таки демонструє папери. Акт на обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню від 28 листопада 2017 року. Правильно? Правильно. Дивимося. Вулиця Переяславська, 42. Ця адреса. Берез. Стан незадовільний. Одиниця одна. На даний момент це копія. Ну, на копії все рівно ж мають бути. Можете звернутися до... Покажіть ще раз, будь ласка, мені підписи. Висновок комісії. Ми ж не просто так від власного бажання приїхали розвід. Є відповідне рішення комісії, ми його виконуємо. Рішення приймалося колегіально, не одноособово. Певне колегіальності у прийнятті рішень щодо знесення дерев у дворі варто насамперед побажати мешканцям будинку, щоб у майбутньому уникнути подібних ситуацій. Наш час триває і про інше. Із 1 грудня стартувало голосування за громадський бюджет 2018. Нагадаємо, бюджет участі передбачає, що пересічні кримчужани можуть за міські кошти втілити у життя свої ідеї щодо благоустрою міста. Цього року таких ідей було подано більше 60-ків, однак до стадії голосування дійшли не всі проекти. Чому, розкаже Вікторія Загорулько. Три ідеї городян забракувала робоча група. Йдеться про палатку для безхатченків, яку чиновники назвали пережитком минулого. Також не допустили до голосування ідею огородити парапет центральної набережної. На бетонні блоки пропонується зробити ще ограждення зверху. Там. Тобто, ну, фантазія у всіх разів. Лично ми вважаємо, що воно буде привикати більше екстремала туди лазити по ньому і ще спускатися з нього. І ще один проєкт, якому не судилося дійти стадії голосування, то будинок малюка у парку Придніпровський. В управлінні капітального будівництва анонсують, що місце для сповивання там з'явиться і без громадського бюджету. У нас є зараз розробляється проєкт громадської будівлі в парку Придніпровський, да, з громадським туалетом. І в туалеті буде як мінімум буде і приміщення для малюка та матки. Тобто буде, в принципі, місце, де можна перепеленати, можна приймати якийсь туалет, тобто, і зробити якісь процедури. Плануємо в цьому році завершити роботи з проєктування, а наступний рік будемо просити виділяти якісь кошти, можливо, наступний рік буде починати будівництво. Зі скрипом та все ж допустили до голосування ідею створення квіткового узвозу на спуску з водоканалу. Противилась представниця департаменту ЖКГ. Взагалі-то це пішохідна зіба. Це не сквер, це не зона відпочинку. Тобто влаштовувати там якісь лавочки, якісь зони відпочинки. А перед це вандазійність. По-друге, хто його буде якимось опікуватися? Кому його видавати на баланс? Ми вважаємо, що там недоцільно влаштовувати там поряд ринок, магазини. Це п'янки-гулянки, по-другому і ніяк не є. Крутий павільйон. Куди коли подимаєш, то дуже тяжко теж подиматися. Там це лавочки, на якому музей передохнути. Там бетонні лавочки, інноваційний проєкт. Довго сумнівалися і з приводу ідеї встановлення біля Національного університету наземного світлофору. Таке диво техніки авторка проєкту вгледіла в Німеччині, але, на думку кременчуцьких чиновників, проблема в тому, що його геть ніде немає в Україні. Для дітей і дорослих якщо ви чули, що йдуть, дивляться на телефони, не бачать, що в них робиться попереду, а дивляться під ноги. Це звичайна світлодіодна стрічка, яка з'єднана з головним вертикальним світлофором і, відповідно, вмикається, коли зелене світло горить зеленим, червоне. У мене один маленький очок, з Германії. Ви знаєте, скільки він буде стоїти? А вже управління культури мало купу своїх, але щодо ідеї створення кінотеатру під відкритим небом у парку Ювілейний. Для того, щоб займатися показом, потрібно мати ліцензію, відповідний квиток для цього, щоб показати фільм. По-друге, парк Ювілейний не відноситься до управління культури і під'єднання якихось точок живлення, питання складне вирішення. Це не тільки кінотеатр,
Это площадка для показа и семинары проводить, и какие-то дебаты устраивать, и мультфильмы, может быть, тоже. Не только кино. Кино – это просто для названия. Парк ювелирный, он пустой, туда нужно привлекать людей. Ну окей, лицензии нема. Но есть фильмы, которые в свободном доступе есть. Может быть, украинский кинематограф. Вот так вот делать, это мы не хотим, это мы не можем. Тогда можно просто переписывать громадський бюджет на «давайте просто ставить детські площадки». І все. Проект до голосування таки допустили. Окрім будівництва дитячих та спортивних майданчиків, цьогоріч городянам запропоновано проголосувати ще за появу у парках собачої вбиральні, за зведення на правобережжі велотраси, за сімейно-спортивний драйв-парк у міському саду. Детальніше дізнатися про всі проекти можна на офіційному сайті мерії. Проголосувати ж за те, що до вподоби, можна у різні способи. Голосувати можна буде онлайн, це через сайт громадського бюджету. Друге, це офлайн голосування. Це буде 19 контакт-центрів, це буде 3 ЦНАПи та міськвиконком. У кожної людини є 3 голоси. Вона може проголосувати один голос за великий, один за загальноміський, один за малий. Триватиме голосування до 30 грудня. Нагадаємо, переможцями мають стати 11 малих проєктів, по одному у кожному секторі, на які розділили місто, один великий проєкт і один загальноміський. То вже третій рік, як у Кременчуці голосують за громадський бюджет. Стосовно ж головної стадії у всьому тому, стадії реалізації проєктів переможців, то скільки вже втілено таких у життя, у мерії сказати так і не змогли. Існує думка, від того, як суспільство ставиться до людей з особливими потребами, можна визначити рівень його цивілізованості. Не для кого не секрет, що більшість намагається не помічати людей з інвалідністю. І в усі часи турбота про таких особливих людей в основному трималася на щирій добрій волі небайдужих. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день людей з особливими потребами. З цієї нагоди у нашому місті відбулася ціла низка різноманітних заходів. Більше про них розкажуть наші журналісти. Цієї неділі за гостинно накритими столами зібралися підопічні Асоціації інвалідів дитинства «Новий дім». Керівник організації Вікторія Жила говорить, такі зустрічі – привід хоча б на мить відволіктися від непростої буденності. Проводим з 80-х годів такі мероприятия. Тобто наша організація вже дуже багато років. Дітки маленькі – це тих діток, які були в 80-х годах. Дуже важливо. Люди зустрічаються, спілкуються, тому що у них випадає крайне рідко така можливість пообщатися всім місті. Батьки, на чию долю випало нелегке випробування, зізнаються, не вимагають до себе чи своїх дітей особливого ставлення. Головне – можливість жити в суспільстві і відчувати себе звичайними людьми, бо ж труднощів у житті кожного з них вистачає. Нужно раз в году писать заявление в управление праці для надання допомоги по догляду за дитиною. І я в этом году просто із-за здоров'я поганого дочки не своєчасно подали і обратилися за допомогою до Усанової, щоб вона нам допомогла. Нам відмовили, нам так і допомоги не оказали. Нам ці гроші, а це за 3 місяці, це 5100, це дуже, нам їх так і не повернули. Нам управління праці, воно називається захист населення, але нас не захистили. Міжнародний день інвалідів батьки цих особливих дітей не називають святом, а вважають можливістю привернути увагу до проблем, з якими вони зіткаються щодня. Бо ж реакція суспільства інколи бажає кращого. Бувають реакції такі, що аж занадто люди з такою любов'ю, з такою повагою до тебе відносяться. А буває так, що, ну, наприклад, сядемо в тролейбусі, а хто-то бере, тікає з цього міста, щоб не бачити, на нас не дивиться. Асоціація інвалідів дитинства піклується і про дітей-сиріт, і про багатодітні та малозабезпечені родини. Ми йдемо як малозабезпечені, матір-одиночки, і участвуємо в цій організації. У мене 2 дітей, одна старша і молодша. Хороша допомога, розвлікання для дітей. У день заходу серед вихованців нового дому був іменинник. Тож пан Володимир отримав диплом на честь свого дня народження і щедру порцію оплесків і поздоровлень. На дітей же чекали персонажі мультфільмів, конкурси, ігри-руханки та звичайні дитячі пустощі. Порцію особливої уваги від дітей отримав і наш оператор, бо знімав на відеокамери їхнє баловство. От все це знімає, а потім, знаєте що? Всім нашим мамам покажуть.
просто, мамочки, по телевізору показують, щоб ми балувалися. Ми балуватися будемо, але спочатку нам потрібно дядю нейтралізувати. Ви знаєте, що всі дяди з великими камерами бояться щекотки. Так давайте його защекочем прямо зараз. І тільки обіцянка не показувати батькам пустощі врятувала від дитячого покарання лоскотом. Наприкінці ж просто на очах у захопленої дітвори зала наповнилася мильними бульбашками. Тож свято вийшло по-справжньому теплим, сімейним і сповненим щастя і веселощів. Свої мрії традиційно наприкінці осені малює Кременчуцька дітвора з особливими потребами. Щороку упродовж листопада у місті проходить творчий конкурс «Я мрію, я живу», приурочений Міжнародному дню людей з інвалідністю. Переможні роботи журі обрали ще напередодні. Урочисто ж нагороджували талановитих учасників конкурсу сьогодні у стінах будинку дитячої та юнацької творчості. Понад 100 своїх творчих робіт подали цього року на конкурс «Юні таланти» віком від 6 до 18 років. У різнобарвних малюнках та креативних поробках дітвора відкрилася нам у сокровенному своїх мріях. І, судячи із побаченого, мріють діти про різне. Хтось прогулятися під дощем гламурним Парижем, а хто і просто посидіти з вудочкою в руках. Головне, щоб усією родиною. Хтось хоче стати кардіохірургом, щоб рятувати людські життя, а хто вболіває за братів наших менших, нагадуючи, що саме час забрати всіх бездомних пухнастиків у теплі домівки. Серед такого різноманіття дитячих мрій зовсім нелегко, зізнаються члени журі, обрати переможні роботи. Дуже приємно, що на всіх роботах яскраві кольори. Наприклад, мені дуже подобається робота. От мрія про Париж, мабуть, дитина тюльпани. Я подивилася, ця дівчинка вже доросла. Мабуть, мрія, щоб як дівчинки її життя вдалося і було таке яскраве, як весною тюльпани. Як викладач художньої школи, я вже обирала за технікою виконання. Тобто сам сюжет, композиція, як дитинка працювала. Важко визначити, всі дуже гарні, кожен з них особливий. Якби можна було всім дітям дати перше місце, було б дуже гарно. Та призових місць всього лише 9. Традиційно переможців обирали у 3 категоріях – малюнок, поробка і проза. Кожного року роботи більше удосконалюються, діти подають більше вправніші роботи. На жаль, в цьому році проза представлена лише однією роботою, тому переможці і призові місця будуть визначені серед інших категорій. Найдовше журі визначалося із хендмейдом. І не тому, що в цій категорії робіт було найбільше, а тому, що роботи ті вражали за якістю та складністю. Конечно, нарізати, потім працювати з крючком, вот это вот вибивати. Це ж кожну бісеринку треба приклеїти. Яскрава робота, як святкова. Дитина мріє про свято, може жар птиця, виконає ж якісь побажання. Так було напередодні. Ну а вже сьогодні учасників міського конкурсу «Я мрію, я живу» урочисто вітали у стінах будинку дитячої та юнацької творчості. Подарунки, дипломи та грамоти отримали талановиті діти. Про що мріють, далі вже не із здогадок дорослих, а, як то кажуть, із перших вуст. У мене просто подруга балеріна, я вирішила зробити в честь неї картину. Хочу стати теж балеріною. Головне – вірити мечтою і ніколи не здаватися. Він нас дуже чуйний до природи, до братів наших менших. Найбільша наша мрія, то як найбільше часу проводити разом з звичайними дітьми. Бо це конкурс, який нас дещо виділяє серед інших, але наше найбільше завдання – це якось стати рівними і такими, як всі інші. Я хочу поїхати в Париж. Моя сестра туди поїхала, вона сказала, що там дуже гарно, теж туди хочу поїхати. Ти намалювала Париж під дощем, правильно? Чому саме таку погоду обрала? Просто це дуже гарно. Воно коли оце ось дощ, воно таке розмите, воно каже, що воно якось таке живе. Творчий дарунок традиційно підготували вихованці БДЮТу. Уперше на сцену вийшли також і декотрі учасники конкурсу – учні спеціальної школи-інтернату. Бо якщо вже талановита дітвора, то талановита у всьому. Мріяти і вірити у здійснення задуманого побажаємо цим дітям, адже щастя неодмінно приходить до тих, хто йому посміхається і чекає. Творчість зустріла Міжнародний день людей з обмеженими можливостями і велика родина міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Так сьогодні у стінах Палацу культури імені Котлова для маленьких вихованців центру та їх батьків пройшов захід під назвою «Всі діти різні, всі діти рівні».
Чи не вперше за роки своєї роботи з Кременчуцькою малечею і з обмеженими можливостями працівники Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів влаштували для своїх вихованців насправді масштабний святковий захід у стінах Палацу культури Котлова. Адже, за словами директора міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Юлії Івакіної, подібні святкові заходи насамперед дають можливість цій малечі розширити коло спілкування та відчути свою значимість у суспільстві. Ми кожного року намагаємося зробити щось нове і цікаве для наших вихованців. І цього року це благодійна акція, в програму якої війшли номера художньої дитячої художньої самодіяльності і виставка творчих робіт. По-перше, це позитивний настрій, по-друге, це можливість вийти в люди, як то кажуть, тобто побачити інший, трошки інший світ. У нас взагалі 342 дитини, це на сьогоднішній день. І це не тільки з Кременчука, це з міста Горішні Плавні і 5 районів Полтавської області. У святковій програмі цього разу виявилося і чимало розваг для дітвори. І попри те, що воли і долі, ця малеча має різноманітні вроджені вади здоров'я, однак це аж ніяк не заважає радіти та дивуватися, здавалося б, елементарним речам та розвагам. Ну а центром такої собі творчої майстерні, на яку на кілька годин перетворився хол Палацу культури, стала велика виставка творчих робіт маленьких вихованців центру, їх батьків та педагогів. Було тут місце і для дитячих малюнків, і для значно складніших так званих хендмейдових робіт, таких як мотанки та ось таких зимових букетів. Взагалі ми дуже багато робимо власними руками і дуже багато приділяємо розвитку дрібної моторики у дітей, тому використовуємо різноманітні техніки. Оскільки ми показуємо все це дітям, то маємо щось робити і самі. Роботи ці всі виконані працівниками центру, психолог у нас шиє ляльок. Батьки роблять і для дітей, і з дітками, і з своїми роблять ляльки. Як продовжує пані Ельвіра, їхні вихованці, як і всі дітки, хочуть жити звичайним життям і намагаються не відставати від усього в цьому світі. А відтак подібна реабілітація творчістю – то насамперед спосіб відкрити справжній талант серед цієї малечі, який може допомогти їм знайти своє покликання, яке до того ж буде приносити копійчину. Робота ручна – це такий великий засіб, який допомагає розвивати і мовлення, і уяву, і психічні процеси, і увагу, і мислення. Тобто ми дуже багато приділяємо цього, і наші працівники, ті, що реабілітологи, ті, що працюють з дітками на групах, займаються і в індивідуальній роботі розвитком моторики дрібної, і діти, які здатні і можуть, навіть вони продають ці роботи. Ну і, звісно, який святковий захід без святкового концерту, який за участі творчих колективів міста на кілька годин подарував особливій дітворі справжню казку. Рідні малечі зізнаються, неабияк важливо навчитися бачити у всіх дітях, перш за все, дітей. А вже потім їхні особливості, з якими успішно їм допомагають справлятися у міському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Як ви давно вже в центрі реабілітації? Третій рік. Як допомогли ці три роки? Він продвинувся в навчанні, він почав розмовляти, він з дітьми почав не боятися дітвори, більше соціальний став. Ми ходили длительне время, около 4 років. Скоро будемо вже в перший клас іти, тому ми перевелись немножко в інше заведення. Воспитателі дуже багато дають, допомагають дітям, психологічно допомагають дітям влитися в колектив, в общество, в інших діток спокійно, щоб дітки вливалися. Якби різниця є. На емоціональному рівні є різниця. Ми замічаємо, як батьки це. Наостанок залишається тільки побажати, аби якомога більше у житті цієї особливої малечі зустрічалися люди, яким під силу перефарбувати цей світ у яскраві та казкові барви. Барви небайдужості та добра. На сьогодні у мене все. Усім вдалого робочого тижня та побільше саме добрих новин. Якою ж буде погода, чим потішить нас перший місяць зими, про це вже за мить. Тож неодмінно залишайтесь з нами і з телеканалом нашого міста. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». До України почало надходити тепле повітря. У західних областях очікуємо мокрий сніг, дощ і ожеледицю. На решті території – без опадів. 4 грудня на заході країни у Львові від ранку небо вкриють хмари. Йтиме дощ зі снігом. Температура повітря коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла.
щирі почуття близьких людей зігрівають у найсильніші морози. А Скіда – це зимова казка, яку ти створюєш для найрідніших. Мережа ювелірних салонів Аскіда – найкращий спосіб сказати «люблю». І детальніше про синоптичну картину завтрашнього дня на півночі країни. У Києві очікуємо на хмарний з проясненнями день. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься у межах від 1 градусу морозу до 1 тепла. Торгова марка «Гармонія» – твоє гармонійне життя. Молоко пастеризоване жирністю 2,5% від Лубенського молокозаводу. Національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай! Торгова марка «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці. Далі про метеоумови на півдні країни. В Одесі суцільну ранкову хмарність поступово витіснить сонячне проміння. На світанку можливий невеликий дощ. Термометри зафіксують від 0 до 7 градусів з позначкою «плюс». Вода повинна бути корисною, тож вибирайте ефективний спосіб очищення води. В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. І про синоптичну картину на сході країни. У Харкові від ранку небо затягнуть хмари, але будуть і прояснення. Без опадів. Термометри зафіксують від 3 до 7 градусів морозу. Щодо погоди у центрі країни. У Полтаві ранок буде хмарним, але вдень небо дещо роз'ясниться. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах від 3 морозу до 1 градусу тепла. Комерційний індустріальний банк святкує своє 25-річчя та пропонує святкові відсотки за депозитами до 19,5% річних у гривні. Банк є учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Комерційний індустріальний банк – 25 років стабільності та надійності. Далі про погоду на 4 грудня у Кременчуці. До нашого міста прийде потепління, але день буде доволі похмурим. Вранці за вікном суцільна хмарність, але без опадів. Температура повітря становитиме від 0 до 1 градусу тепла. У денні години устаткується хмарна з проясненнями погода. Термометри фіксуватимуть від 0 до плюс 1 градусу. У темний час доби хмар на небосхилі побільшає. Опадів синоптики не прогнозують. За вікном від 2 до 3 градусів морозу.